Мер у прольоті. Чому Рада знову провалила вибори у Києві? Ургант розбрату. Україну розлютили шовіністичні жарти російського ведучого. Комунальний нарив. У столиці авто їздять в окропі, а мешканцям Київщини грозить вибух затопленої газової труби. Куди ведуть порохові сліди? У США озвучили перші версії бостонського теракту. Добрий вечір. Ефір каналу ТВ. Продовжить інформаційна служба. У студії працює Олексій Ліхман. Холостий свідок, шостий висвідник у справі вбивства Щербаня не став говорити проти Юлії Тимошенко. Свою версію подій 90-х років озвучив мільярдер Віталій Гайдук. Останній – один із засновників компанії «Індустріальний союз Донбасу». Бізнесмену красномовство не вдавався. Суду розповів, мотиви вбивства Євгена Щербаня йому невідомі. Власне, і на найголовніше запитання мільярдер відповіді не дав. Прямих доказів, що Юлія Тимошенко є там замовником і так далі, у мене нема, але у мене нема і інших доказів, що вона не є замовником. Я цього просто не знаю. Крім того, свідок наголосив, інформацією про погрози від Тимошенко та Лазаренка він не володіє. Зі слів Гайдука, з екс-прем'єром Щербань взагалі волів не зустрічатися. Мовляв, такі візити не його рівень. Свідок підтвердив, конфлікт між тодішнім прем'єром Лазаренком та покійним бізнесменом був. А от бізнес-інтереси корпорації ІСД не суперечили газовим інтересам ЄСУ, розповів Віталій Гайдук. Захисники загратованої впевнені, справа Генпрокуратури руйнується. Рушиться концепція обвинувачення, яка говорить про те, що нібито боролись за якісь преференції для ЄСУ. Тому говорити про те, що існували будь-які бізнесові конфлікти між корпорацією ЄСУ і корпорацією ІСД, на сьогоднішній день цілковито не приходиться. Свідок Гайдук підтвердив той факт, що конфлікт существував, нікуди від нього уйти невозможно було. Виривати з контексту деякі показання все-таки було б нецілесообразно. І вже у п'ятницю столична Феміда допитає найодіознішого свідка, принаймні на думку захисту, ним стане помічник Павла Лазаренка Петро Кириченко. Саме він, нагадаю, за словами прокуратури, може підтвердити проплату вбивцям Євгена Щербаня з рахунків Павла Лазаренка. Лише додам, що останнім часом Кириченко перебуває у США, представники прокуратури не виключають, що допитувати його можуть за допомогою скайп-зв'язку. Президент наказав чиновникам розібратися із закриттям лікарень у селах. Про це заявив на робочій нараді у Вінниці. В регіоні Віктора Януковича зустрічали кілька тисяч прихильників із національними прапорами. Місцеві сайти повідомляють, що це були працівники бюджетної сфери. Саме місто до приїзду гаранта комунальники пофарбували та залатали ями, щоб президентський кортеж із 19 автівок дістався до місця призначення. Відвідавши місцевий онкодиспансер, Янукович розповів медробітникам про покращення у медичній сфері, однак пізніше на нараді розкритикував роботу міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової і заступниці голови адміністрації Ірини Акімової. Передайте вітання від мене особисто і Акімовій, і Богатирьовій. Ламати систему там, де вона працює, не треба. Можливо, треба її удосконалити. Як кажуть, своєчасно там зробити ремонт. Віктор Янукович, президент України. На півдні розгулялася негода. На Херсонщині Азовське море відрізало від світу 4 села. Вітер нагнав хвиль на дорогу Генічеськ-Стрілкове, і легкові авто туди не пускають. На в'їзді до небезпечної зони чергують Держслужба з питань надзвичайних ситуацій та ДАІ. Прогнозують, що вода не спаде ще принаймні 2 дні. Метеослужба оголосила про нове штормове попередження. А от у Криму через шквальний вітер без світла до обіду сиділо чи не півострова. На високовольтну лінію впало дерево. Поки її звільняли, на брак електрики поскаржилися у республіканському перинатальному центрі. Під загрозою опинилося життя 11 дітей у реанімації, породіль у пологовому залі і хворих на операційних столах. Рятувальники доправили до закладу 3 дизель-генератори. По відключеним населеним пунктам можна сказати, що такі населені пункти були в усіх регіонах автономії, починаючи від Красноперекопська, закінчуючи Севастополем. В момент відключення електроснабження Крим почав жити по плану аварійного електроснабження об'єктів, в першу чергу, життєзабезпечення. Не витримала водопілля дамба поблизу містечка Броди на Львівщині. Другий день поспіль її укріплюють мішками з ґрунтом. Вода знесла бетонні плити, які захищали підступи до околиць, підтопила присадибні ділянки і вже підбиралася до хат. Напередодні місцеві мешканці виходили на акцію протесту і перекривали дорогу, бо, за їхніми словами, проблемі понад тиждень, а влада на неї не зважала. Мітингарі ходили пішохідним переходом і за день пропустили тільки рейсовий автобус та карету швидкої. В обласному департаменті з питань цивільного захисту
особисто пояснили, дамба невідомо чия, її звели 3 роки тому без документів. І хто має стежити за спорудою, поки що невідомо. Утім, мітингарі не погоджувалися закінчити акцію, поки на дамбі не почалися роботи. З минулого тижня, коли почалася ця вся історія, коли почав зростати рівень води, не зроблено, ну, буквально мізер. Замість того, щоб підсипати, що можна було укріпити дамби, організувати якийсь моніторинг, взагалі палець о палець ніхто практично нічого не зробив. І люди змушені вийти на перехід і перегородити вулицю, тому що іншого способу захистити свої житла, дітей, себе від тої води, що реально загрожує вже сьогодні, в людей просто виходу іншого немає. Під столицею ж від великої води інша біда. Кілька мешканців села Глеваха, що на Київщині, лишились газу. Майже місяць замість палива в їхніх трубах ґрунтові води. Але хто має ліквідувати аварію, люди знайти не можуть. Газовики ремонтувати прорив наразі відмовляються, тоді як селяни побоюються, що якщо вода відступить, їхні помешкання можуть просто злетіти у повітря. Що робити, коли справа труба? Олена Зоріна дізнавалась. В електродуховку ставимо режим, кастрюлю. І отак от в течение 2 часов ми варимо суп. Оксана із сім'єю майже місяць живуть без газу. У будинку не працюють ані плита, ані опалення. Немає і гарячої води. 6-річна Лера разом із братом, аби зігрітися, вдягаються, наче капуста. 2 пари носків і ще колготи, щоб не було ні холодно. І перчатки. Справа у трубі, розповідає тато Роман. Замість газу там нині вода. Ну, от вона. Бурчить, бурить. Із водою замість газу у Глевасі 2 будинки. Їхні двори і вулиця поруч затоплені. Про намагання комунальників полагодити трубу під водою нагадує лише ця калюжа із 1,5-метровою ямою всередині і характерний запах біля будинку сусідки. Якщо стати тут, ось там, так, по-моєму, газу туди пахне. Робітники там шукали місце пориву, але, як запевняють мешканці, зрештою їм відповіли. Беріть лопату, ройте самі. Ищите, найдете трубу, нам позвоните, мы приедем, будем копать. Мне сказали, что мы платим деньги за сам газ, но за газопровод мы должны платить абсолютно отдельно. Газогін до цих будинків прокладала приватна фірма. Візував проект «Київоблгаз». За паливо останньому Оксана сплачує більше 1000 гривень щомісяця. Але договору на обслуговування на руках немає. Нині обриває телефон аварійникам, та вони не їдуть. У вас скільки аварійна газа 104? Що у вас? У нас нет газу. Зараз ми зайняті, я передам бригаді. Приватники замість ремонту пропонують прокласти нову трубу. Не в землі, а в повітрі, звісно, не безкоштовно. Там труба займе 8 тисяч, це найбільше. І роботи там 1000-3-4 потягнуть. Хто ремонтуватиме стару трубу і головне, кому вона належить, вирушаємо дізнатися в облгаз. Керівник філії небагатослівний. В офіційному письменному виді в облгаз. Ані Оксану, ані журналістів ТВА слухати не хоче. І швидко вказує на двері. У мене є офіційна робота, у мене є проблема. Так у нас теж проблема. Я ж вам говорю, що... Ну, тобто проблема людей вас не цікавить? Любая офіційна, офіційний запрос, ми дадим офіційний відповідь. Нам щочки стоять зараз. Ви з кабінету не виходите? Лише надвечір до страждальців доїжджають ремонтники. На вулиці виявляють витік газу. Але коли усунуть аварію, поки не кажуть. Так. Можна для дітей от не зробити газ, але холодно в домі. Олена Зоріна, Ігор Сулій, ТВА. Поменшало води у Київському морі. Її трохи спустили. Процедура тривала не більше, ніж 5 хвилин і співпала з візитом на ГЕС прем'єра Миколи Азарова. На підприємстві «Укргідроенерго» запевнили, процедура ця планова, вона проводиться на кожній станції після зими. А от очільник уряду на власні очі відтак переконався, дамбу на Київському морі не прорве. Азаров похвалився, що до цієї весняної повені уряд готувався заздалегідь, тому все найгірше позаду. Наразі локальні підтоплення зафіксовано у 500 населених пунктів України. Це дані Державної служби з надзвичайних ситуацій. А от затопленими є 16 будинків у Рівненській і Київській областях. Ще один пік водопілля прогнозують наприкінці квітня, коли піде вода з півночі. На Київській ГЕС запевнили, водосховище готове прийняти повінь, утім, як і спускати воду. Однак 40% гідрозасувів на дамбі вже служать як мінімум 20 років. Состояние ні дамби, ні плотини, абсолютно ніяких опасень не викликає.
я уезжаю отсюда с чувством удовлетворения. Собственно, я и знал ситуацию, ну а сейчас еще больше убедился в том, что ситуация абсолютно спокойная. Є процедура. Значить, повинні затвори ми всі підірвати і показати, що якщо буде раптом йти великий приплив, що ми готові, будемо скидувати. Це ми показали на 5 хвилин. І бачите, ми закрили затвор. Спеціально не для прем'єра, ми показували, ми робимо на кожній станції. Батьківщина в тумані. Столичну вулицю Лаврську, що біля підніжжя монументу «Батьківщина мати», залило окропом. Автомобілісти поволі проїжджали довкола небезпечного місця. Через це на кількох сусідніх вулицях утворилися довжелезні корки. Очевидці події розповідають, пара виривалася із кількаметрової діри в асфальті. Я не бачу за пару. Ось хтось розмущається. По зелені, хана, йолочка, матін теж хана. Над этим всем возвышается родина-мать. Нехилая яма, я могу вам сказать. Ну, туда провалиться не хотелось бы. За годину ДАЄ огородила проваля і перекрила рух транспорту. На місце аварії прибули ремонтні бригади «Київенерго». Вони планували замінити застарілі труби у цьому місці за 3-4 тижні. Однак не встигли. Корозія роз'їла трубу гарячої води раніше. Під час інциденту ніхто не постраждав. Однак заручниками ситуації стали мешканці 200 багатоповерхівок. У них не стало гарячої води. Її обіцяли подати до кінця дня. Утім, зо 30 будинків і досі залишаються без неї. Рух транспорту відновлять за кілька діб. Така ж аварія може статися у будь-якому місті столиці, адже половина мереж міста відпрацювали свій строк експлуатації. Завтра його заасфальтують і тут вже буде будований транспорт. При опадах тут заходить, в цьому каналі стоїть вода, отак отуди, і вона періодично затоплює, замочує ізоляцію, ізоляція визиває для ізоляції корозію. Верховна Рада повернулася до столичних виборів і знову їх провалила. Не вистачило 30 голосів, усе через бойкот партії регіонів. Та вирішила чекати тлумачення виборчих норм від Конституційного суду. Всередині ж опозиції надії на вибори влітку не втратили. Вже до кінця тижня обіцяють назвати ім'я єдиного кандидата на мерські перегони та виношують таємний план, як вплинуть на колег із парламенту. Прошу народних депутатів голосувати. Обрати столиці нове керівництво цього літа, ще сподівається опозиція. Провалили постанову про призначення виборів в Києві чергових, пропонують колегам голосувати за позачергові. І хоч повноваження очільник столиці із депутатами в такому разі матимуть лише до 2015 року, меншість переконана, це краще, ніж взагалі без них. За 200. Попри згуртованість опозиції з комуністами, не вистачає майже 30 голосів. Від регіоналів жодного так. Кажуть, дозволять киянам обирати нового мера та депутатів, лише коли отримують на руки тлумачення виборчих норм від Конституційного суду. Що Конституційний суд і ось-ось може винести рішення і висновки зробити. Після цього, безперечно, можна призначати і дату виборів. А що влада, боячись того, що вибори в Києві програє, вона фактично узурповує владу. І Конституція, основний закон, і всі міжнародно-правові стандарти говорять про те, що влада повинна змінюватися. І Конституція передбачає на це 5 років. Термін повноваження міської ради є 5 років. У опозиціонерів на Конституційний суд надії немає. Говорять, рішення червоних мантій вони знають наперед. І це інформація з достовірних джерел Конституційного суду про те, що рішення буде щодо виборів міського голови, але відмова від виборів голови, від виборів депутатів Київради. Наші представители оппозиции постоянно высказывают какие-то вещи, вот возможно где-то кто-то сказал, и они сразу бегут в прессе и рассказывают то, что сказал. Конституционный суд принял к исполнению данное рассмотрение данного документа. Какое он решение примет, он нас поставит в известность. Поки регіонали чекатимуть вердикту Конституційного суду, опозиціонери спокійного життя їм не гарантують. Наразі шукають юридичні шпарини, аби вже найближчі місяці знову винести на розгляд парламенту питання столичних виборів. Ми усвідомлюємо про те, що регіонали будуть відмовлятися від голосування, але ми будемо вносити ці постанови до того моменту, доки не буде прийнято законне і конституційне рішення. Крім того, вже до кінця тижня в опозиційних лавах обіцяють визначитися із єдиним кандидатом від трьох партій, щоб разом висунути його на майбутніх мерських перегонах. Євгенія Мотуревська, Василь Мартищенко, ТВАІ. Наш випуск триває, і у другій частині будемо говорити, зокрема, про таке.
поховання Костусєва, як мер Одеси ховався від протестувальників. Без диму та виручки. За 4 місяці антитютюнового закону ресторатори примножили здоров'я та нестатки. Всевидячі лінзи. Google офіційно презентував телефонно-фотоокуляри. Сполучені Штати шоковані подвійним терактом, який забрав життя 3 людей. Вибух на бостонському марафоні у ФБР уже офіційно назвали терористичним актом. За останніми повідомленнями, вибухівку зловмисники виготовили з каструль скороварок, які начинили порохом, уламками металу, гвістками і шарикопідшипниками. Вибухівку залишили у сміттєвих баках у фінішній зоні. У США досі діють посилені заходи безпеки. Теракт під час бостонського марафону забрав життя 3 людей. Понад 150 поранені. До 20 з них у критичному стані. Лікарі кажуть, багатьом загрожує ампутація кінцівок. Багато людей отримали поранення від дрібних металевих предметів. Нас вже запитували, це частина шрапнелі чи маленькі осколки від бомб. Зараз ми не можемо точно сказати. Можливо, це металеві частки, які поклали у пристрої спеціально, або уламки від предметів довкола. Трагедія сталася вчора о 14:50 за місцевим часом. На фінішній прямій бостонського марафону пролунало 2 вибухи з інтервалом у кілька секунд. Поліція повідомила, що вибухи спричинили саморобні пристрої на основі пороху. На місці трагедії одразу спалахнула паніка. Дехто кинувся рятувати постраждалих, інші просто розбігалися у розпачі. Ми вболівали за свого друга, аж раптом бах. Знаєте, ми обидва були в Афганістані, там таке очікуєш, а тут ні. Так що ми подумали, гарне свято. І тут всі почали кричати і бігати в нашу сторону. Я сказав, Боже, що відбувається? Всі кажуть, це бомба. Тут всюди були сім'ї із дітьми. Вони волали та кричали. Ми просто намагалися забратися звідси якомога швидше. Навіть просто знаходитись посеред цих марочосів було страшно. Одним із загиблих був 8-річний хлопчик Мартін Річард. Його батько брав участь у марафоні, і Мартін разом з матір'ю чекав його на фінішній лінії, аби обійняти. У марафоні брали участь і 6 українців. Жоден з них не постраждав. ТВА зв'язався з одним із учасників заходу, українським банкіром Андрієм Оністратом. Він розповів про подробиці з місця подій. Якби я залишився ще на 10 хвилин, я був би в 30 метрах від вибуху. Я так думаю, що вони розрахували цей час, саме починається масовий фініш учасників після 4-ї години марафону. І відповідно розрахували таким чином, щоб саме в цей час це зробити. Розслідування теракту одразу потрапило під контроль Білого Дому. Президент Обама виступив із зверненням до нації і пообіцяв знайти та покарати винних. Ми знайдемо тих, хто це вчинив. Ми дізнаємося, чому вони це скоїли. Всі відповідальні особи чи групи відчують у повній мірі вагу правосуддя. До слідчих дій залучили усі правоохоронні служби – від місцевої поліції до ФБР. Відомо, що федеральні слідчі обшукали помешкання неподалік від місця події. А саме місце події – Бойлтон-стріт – досі загороджено поліцейськими кордонами. 24 години на добу над справою працюють правоохоронці всіх рівнів – федерального, штатного та місцевого. Слідством керує ФБР. Цей боягузливий вчинок не залишиться безкарним. Ми обшукаємо кожен камінець, аби знайти винуватців. Після 11 вересня 2001 року всі громадські заходи у США проводяться за умов посиленої безпеки. Так було і цього разу, тож незрозуміло, яким чином вибухові пристрої потрапили у скупчення людей. Насправді в Америці безпрецедентні заходи безпеки завжди. Це стосується всіх американських марафонів. Завжди дуже багато секюріті, військових, собак. Нікого зайвого не пускають, болівальників не пускають. Туди дуже важко потрапити, або це треба зробити дуже заздалегідь. На даний момент відповідальності за вибухи на себе ніхто не взяв, а поліція не оприлюднює жодної інформації. Натомість американська преса активно обговорює кілька версій. Деякі ЗМІ покладають відповідальність на правих радикалів, інші звинувачують ісламістів. Правоохоронці заявляють, що конкретних обвинувачуваних поки немає, але кваліфікують цю подію як теракт. Володимир Унець, Юлія Куценко, ТВА.
Наслідки антитютюнового закону. Держспоживінспекція звітувала, за 4 місяці провітрили 93% закладів харчування. Порушників не так і багато. Штрафів назбиралося менше мільйона по всій Україні. Ресторатори ж рахують інші збитки. Івана Куртяк далі про ціну життя без тютюну. Здесь выходят, здесь все курят. Директор столичного байкерського паба Павло демонструє спеціально облаштоване місце для тих, хто палить. Ресторатор каже, відколи діє антитютюновий закон, з цигаркою у приміщення нікого не впускає. Я даже несколько удивлен тут толерантной позицией наших курильщиков. Не было ни, в общем-то, вот за вот 4 месяца нашей работы у нас не было ни одного скандала. Когда люди демонстративно отказывались там выходить на улицу или тушить сигареты. Утім, серед відвідувачів паба знаходимо як прихильників антитютюнового закону, так і затятих противників заборони паління в громадських місцях. Мені не є проблема вийти на вулицю, покурити, якщо я курильщик і мені подобається курити. Все чомусь борються за права не курильщиків, а про права курильщиків ніхто ніколи не говорить. Це точно така ж дискримінація людей, які курять. У Держспоживінспекції розповідають, табу на цигарки, електронні сигарети та кальян таки зменшило прибутки закладів громадського харчування. Втім, виконувати закон підприємців змушують перевірки та штрафи від 1000 до 10 тисяч гривень. Предприниматели, которые занимаются ресторанным, общественным таким пищевым бизнесом, поняли, что государство не шутит и что контроль будет очень жесткий. Протягом першого кварталу 2013 року за невиконання закону підприємців оштрафували майже на 860 тисяч гривень, звітують чиновники. Активісти антитютюнової кампанії запевняють, бездимними стали більшість ресторанів, пабів та барів. Ми очікували, що буде більше порушників, а виявилось тільки 7%. І коли ми протипували, що це саме за відсотки, ми зрозуміли, що декілька з них – це ВІП або заклади для мажорів, де свої правила і їм закон не писаний. Добрий день. А ви курите просто в коридорі? Неписаний закон навіть і для деяких народних обранців. Зокрема, регіонал Олександр Фельдман дозволяє собі курити навіть у коридорі Верховної Ради України і обурюється увагою журналістів. Скарг на депутатів до Держспоживінспекції поки не надходило, кажуть інспектори. Однак випадки, коли чиновники порушують антитютюновий закон, таки зафіксовані. Ну, дзвонили один раз, коли тільки закон прийняли, що палять в прокуратурі. Ну, ми тут навіть не радили звертатись в міліцію. Ну. Аби антитютюновий закон в Україні був дієвіший, Держспоживінспекція пропонує дозволити позапланові перевірки. Бо нині про свій прихід інспектори мають попередити за 10 днів. Іванна Куртяк, Данило Городецький, Олександр Николенко, ТВАЙ. Гаджет майбутнього. Компанія Google почала продажі своїх диво-окулярів. За словами творців сенсаційного приладу, окуляри фактично є потужним смартфоном. Тільки функцію екрану в них виконує прозоре скло, на яке проєктується зображення. Власник пристрою зможе прямо під час поїздки уточнювати маршрут або об'їжджати затори, спілкуватися з друзями у відеочаті, робити фотознімки, відсилати їх і навіть здійснювати покупки в інтернеті. Комп'ютерний дисплей в окулярах розмістили трохи вище рівня очей, тому вони не мають відволікати увагу і начебто не псуватимуть зір. Вартість пристрою 1500 гривень. Попри це, у черзі за дивопристроєм сотні тисяч людей. Та поки окуляри доповненої реальності відправляють лише першим 2000 клієнтів. Google обіцяє щомісяця удосконалювати виріб. Поки що суперокуляри погано слухаються голосових команд і мають не надто високу швидкість передачі даних. Where's the music section? Це все про цей день. Дуже дякую вам за увагу. Зустрінемось ввечері у середу.